1 грудня, 15 на годинниках. Що відбувається в Україні та столиці у перший день зими? Про це в СТН. У студії Лілія Гулей. Добрий день. В Україні проведуть референдуми щодо вступу до НАТО та членства у Євросоюзі. Про такі плани повідомив президент під час урочистостей до Дня працівників прокуратури. Петро Порошенко зазначив, Україна твердо тримає курс на євроатлантичну інтеграцію, тож він упевнений, що результати голосування на цих референдумах будуть переконливо позитивними. І навіть не сумнівайтеся, що вже в дуже скорому досяжному майбутньому в Україні точно пройдуть референдуми. Референдуми і про вступ до НАТО. І я переконаний, що народ України підтримає таку мою ініціативу. Штаб АТО повідомляє, наші бійці покращили свої тактичні позиції, зайняли повністю один з населених пунктів. При цьому українські військові суворо дотримуються мінських домовленостей, у той час як окупанти стріляють із забороненої зброї. Минулої доби поранень зазнав один боєць, центр протистояння на Луганському напрямку. Там бойовики застосовують міномети різного калібру. У години затища на передовій біля Новотошківки бійці покращують оборонні позиції. Постійно йде інженерне обладнання, ми не стоїмо на місці, ми не зупиняємося. Постійно люди працюють над тим, щоб було. Ну, таке правило війни. Хто копається, той виживає. Це наш бліндаж. Він призначений для укриття і відпочинку наших військовослужбовців. Зроблений нашими руками від самого початку. В цьому бліндажі є все для того, щоб було укриття і щоб можна було відпочити. Ось буржуйка, ці буржуйки ми обігріваємося. Вона дає достатньо температури. Нижче 12 градусів, ось є у нас градусник, температура не опускається. Протистояти ворогу допомагають бойові тренування. На одному з полігонів АТО в районі відведення важкого озброєння провели змагання мінометних розрахунків підрозділів сил спецоперацій. Бійці знищували умовного супротивника у відкритих та закритих позицій. Наразі міномети 60-го калібру є штатною зброєю підрозділів спецпризначення. Вони легкі, мобільні, мають високу ступінь ураження живої сили противника та важливих об'єктів на відстані від 400 метрів до 2,5 кілометрів. Вогнем з таких мінометів забезпечують прикриття розвідувальних груп у ворожому тилу. З появою даного міномета трішки задачі упростилися, тобто і можливість прикрити групу при відході збільшилася, тому що вага міномета не сильно велика. От. І плюс дальності ураження цілей відповідно вже трошки збільшилися. На 20% більше, ніж торік, стало людей з ВІЛ-СНІДом у столиці. І це лише офіційна статистика. На облік у Київському центрі профілактики та лікування недуги цього року взяли понад 1600 людей. А скільки таких, які навіть не підозрюють, що є носіями, важко навіть прогнозувати. Аби кожен міг самостійно перевірити, чи все добре зі здоров'ям, створили додаток для самотестування. Його презентували саме до Міжнародного дня боротьби з ВІЛ-СНІДом. Делали вы тату? Ну, все могут спокойно ответить на вопрос. Вопрос, была ли хирургическая операция у вас в этом году? Вы можете ответить на этот вопрос? Предохраняетесь ли вы в своей половой жизни? 20 подібних питань – шлях до визначення ризику інфікування ВІЛ. Відповісти на них можна у мобільному додатку. Усе конфіденційно і швидко. Програма сама вираховує вірогідність позитивного статусу людини. Як тільки ви перевищите порог 50%, вам буде рекомендовані всі місця здачі тесту на ВІЧ. Важливо, що це безплатно. Второе важливо, що терапія, яку люди потім отримують, вона теж безплатна. З цього року на озброєнні медики в столиці одні з найсучасніших ліків проти вірусу – долутегравір. У препарата менше побічних ефектів, і він дієво бореться з ВІЛ. За планами Всесвітньої організації здоров'я, 90% усіх хворих мають отримувати терапію. У нас амбітні плани до кінця року більше 80% мають отримати такого роду лікування. У нас ми всім забезпечені, маємо всі ресурси для того, щоб це все робити. Аби подолати, чому 21-го століття, за висновками фахівців, 90% носіїв хвороби мають знати про неї. Нині ж в Україні про позитивний статус відомо трохи більше як половині інфікованих, а це близько 130 тисяч осіб. Змінити ситуацію може розповсюдження експрес-тестів. Сьогодні нас, порівняно, наприклад, з минулим роком, більше ніж на 30% збільшили кількість тестів, які проходять на сьогоднішній день люди. Виявляємось набагато краще. Маємо зрушення, але я також повторюся, ми підійшли до тої межі, коли нам потрібно зовсім нестандартні кроки. Зовсім нестандартні кроки для того, щоб залучати людей до тестування.
США і надалі підтримуватиме Україну в боротьбі з ВІЛ-СНІДом. Починаючи з 2003 року, ми виділили понад 200 мільйонів доларів. Ці кошти витрачають на профілактику, діагностику, проведення експрес-тестування, програми лікування та проведення медреформи. Щоб дізнатися результат експрес-тестування, потрібно 15 хвилин. Процедура безболісна і анонімна. Богдан Бренко, Володимир Пішаков, телеканал «Київ». Столиця в автомобільних заторах. До традиційних п'ятничних додались ускладнення руху через планові ремонти. Центр міста поблизу Європейської площі практично паралізований через роботи на Володимирському узвозі. Комунальники проводять реконструкцію каналізаційних колодязів і камер зливу. Роботи мають закінчити орієнтовно за 2 тижні, але через погодні умови можлива затримка. Під час ремонту кількість смуг на Володимирському узвозі звузили з 4 до 2, тож враховуйте це, плануючи свій маршрут. Через ремонт у ранкові і вечірні години не пік. Довжина заторів в обидва боки сягає 1,5-2 кілометри. І ще нагадуємо, на 2 місяці на деяких вулицях у центрі Києва змінили рух транспорту. До кінця січня через проведення святкових заходів перекрито автомобільний рух уздовж Володимирського проїзду від будинку номер 23 на вулиці Софійській до Михайлівської площі і на вулиці Володимирській від Рильського провулку до Володимирського проїзду. І також уздовж Володимирського проїзду від вулиці Малої Житомирської до Михайлівської площі. Зате Хрещатик цьогоріч для автомобілів не перекриватимуть. Україна готується взяти участь у Всесвітньому дні прибирання. Відбудеться він аж наступного року, 15 вересня. Представники найбільшого екоруху «Let's do it Ukraine» скликали вже 3-ю конференцію країн Східного партнерства, аби обмінятися досвідом, досягненнями і розробити стратегію залучення населення до вересневої всесвітньої акції. Адже за умовами прибирати у цей день мають щонайменше 5% мешканців країни. В Україні це понад 2,5 мільйони громадян. Не хочеться прокинутися в якийсь один не дуже приємний ранок на звалище. Но насправді в нас, на жаль, з культурою запобігання таких речей, тобто поки що, і я думаю, що це, власне, тут важливий фокус уваги на молодь. Зараз ми зробили акцент на молодь, тому що молодь зараз більш прогресивніше, і ми знаємо, як більше захопити молодь. Тому що наступне покоління, ми маємо виховати наступне покоління, яке не буде смітити, от, яке вже далі буде виходити наступне покоління. І тоді ми так потроху-потроху будемо переходити до чистої країни. Ми глобалісти і, можливо, навіть дуже амбітні. Ми дуже хочемо зробити останнє прибирання в Україні. І 15 вересня більше не прибирати. Тож Let's Do It Ukraine насправді як найбільший екорух в Україні, який дійсно робив наймасштабніше прибирання в країні протягом останніх 5 років, на сьогоднішній день приймає рішення для того, щоб більше не займатися прибираннями, оскільки скільки можна прибирати, треба не смітити. І на цю годину все. Вже о 17:00 буде більше. Ну а після інформаційного блоку в ефірі традиційно громадське приймання. Альона Горяча зараз проанонсує, кому можна буде ставити запитання у прямому ефірі. Привіт. Вітаю тебе, Ліля. Звісно, традиційно сьогодні до нас завітає депутат Київської міської ради. Сьогодні ми будемо вітати у нашій студії представника депутатської фракції «Самопоміч» пана Дмитра Стрижова. Пан Дмитро є представником постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Однак акцентувати нашу увагу ми будемо саме на тематиці розвитку спорту у столиці. Тож саме на цю тему ми запрошуємо долучатися до нашої розмови всіх глядачів вже за кілька хвилин. Ліля. Дякую. Отже, кілька хвилин до громадської приймальні. Готуйте свої запитання до Дмитра Стрижова. Ну, а просто зараз новини спорту. Найважливіші відібрав Роман Сагай. Залишайтесь, дізнаєтесь. Добрий день, настав час для новин спорту. 1 грудня весь світ святкує день народження баскетболу. У перший день зими 1891 року в Спрінгфілді, штат Масачусетс, молодий канадський викладач Джеймс Нейсміт винайшов просту гру, яка з 1936 року увійшла до програми Олімпійських ігор. А у матчі Вищої баскетбольної ліги України «Київбаскет» здобув сенсаційну перемогу над чинним срібним призером Вищої ліги Львівською політехнікою. Несподіванкою стала не стільки звитяга, а саме легкість, з якою бджоли декласували медаліста минулого сезону.
Рівна боротьба тривала лише перші 5 хвилин зустрічі, коли рахунок був 11-11. А наприкінці першої чверті господарі побігли у відрив і в результаті були нагороджені перевагою у ті ж 11 очок. За всю другу чверть омолоджений порівняно з минулим сезоном склад львів'ян закинув лише 10 очок, а господарі йшли на велику перерву з гандикапом у 23 бали. Третя чверть так само пройшла під диктовку команди у жовтому, і лише в заключній 10 хвилинці гості закинули на одне очко менше. Утім, різницю у 38 балів подолати вже фізично було нереально. Перемога команди Олександра Лахманчука 104-66 вивела їх на третю сходинку у групі 2. Доволен, я більше залишився второю четвертю в цій грі. Потім вже гра, ми, в принципі, доігрували. У ребят вийшло багато, але мої претензії, мої установки десь виконувалися на процентів, наверное, 50. Тому десь я ще не доволен. Молоді гравці трошки переживають на виїзді. Це показує статистика, 30 втрат. Це занадто багато, скажімо, якби їх хоча б тих втрат не було, це був трошки інакший результат. Ми тільки змогли зіграти більш-менш, я рахую, першу четверть, а далі вже трошки посипалося. А у будинку футболу нагородили майбутнє українського футболу. Там відбулася церемонія нагородження «Золотий м'яч Дюфлу». В 11 номінаціях визначали найкращих у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Нагороджували гравців залежно від амплуа. Ну і, звісно, не забули й про наставників. Вручали нагороди зірки вітчизняного футболу. Ця церемонія була першою, однак схоже, що далеко не останньою. Адже для футболістів і тренерів це ще один стимул та додаткова мотивація, аби знову ставати кращим серед кращих. Думаю, это хорошая традиция будет в нашем украинском футболе для того, чтобы поддержать наших юных талантов и, конечно же, отметить их, все внимание уделить как раз детско-юношеской футбольной лиге, проблемам детско-юношеской футбольной лиги, показать, что у нас есть много талантливой молодежи, ну и, конечно же, отметить тренеров наших молодежных команд. Мне это очень приятно, много работы, еще раз повторюсь. Ну и... Хочу продовжувати в тому ж духі і через некоторе время получать в два рази більше таких наград. На цю годину у мене все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».